Формат цього благодійного аукціону доволі незвичний. Купа дітей. А все тому, що саме вони тут чи не головні учасники заходу, який проводиться наразі на їхню підтримку. Але вони і самі готові протягнути руку допомоги таким же іншим дітям з особливими потребами. Тож серед картин відомих українських художників, що виставлені в якості лотів, витвори і ось цих маленьких талантів, зроблені власноруч. Нам сказали про аукціон, і ми вирішили з Поліною займатися. Поліна подсказала, говорит, мама, давай сделаем игрушку вот такую. Да? Да. И мы начали шить, нашли материал, начали шить. Было очень приятно, конечно, нам хотелось это, ну, с душой мы делали это все. Детки ж наши все равно для чего что-то могут делать своими руками, мы им помогаем. Нам очень тоже хочется, чтобы люди увидели, что они тоже на что-то способны. Например, вот даже вот эти сумочки. Нам хочется тоже поделиться вот этим умением, чтобы ли старанием, чтобы тоже на нас обратили внимание, что мы тоже что-то можем участвовать в общественной жизни. А вони дійсно можуть, бо не дивлячись на певні проблеми зі здоров'ям, активно живуть, займаються творчістю, танцюють, співають, кожен раз доводячи, їхні можливості не обмежені. А допомагають їм цьому повсякчас міська влада Харкова і меценати міста. Мы сейчас уже подписали 5 меморандумов с достаточно крупными организациями, которые будут содействовать нам в нашем развитии. И в том числе нас поддерживает администрация города. Мы понимаем друг друга с полуслова. Такі благодійні заходи проводяться в Харкові далеко не вперше. І проходять вони у різних форматах і з різними організаціями, зазначила віце-мер Світлана Горбунова-Рубан. І цей аукціон за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова – ще одна добра і, головне, соціально важлива місія, бо спрямована на підтримку людей з інвалідністю, які більш за все її потребують. Це вже стало з одного боку традицією в місті Харкові, а з іншого боку частиною нашої міської філософії, філософії нашої міської ради, яка займається тим, щоб люди почували себе комфортніше і мали можливість отримати допомогу не тільки з офіційних якихось джерел, а ще й просто від людей, які цю допомогу можуть надати. Ми маємо досвід, ми маємо інформацію, то це має результат. Малеча задоволена. І набавились вдосталь, і отримали від благодійників подарунки. А от кошти, виручені на аукціоні від продажу картин, за словами організаторів, будуть спрямовані на більш глобальні справи – реабілітацію та оздоровлення людей з особливими потребами. Зокрема, і дітей з синдромом Дауна, а також на проведення спортивних заходів з їх участю. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті.